33 вчителя із Запорізької області взяли участь у сертифікації викладачів 5-6 класів з української мови та математики. Це пілотний проєкт, під час якого перевіряється професійна компетентність вчителя, розповіла начальниця управління Державної служби якості освіти в області Тетяна Озерова. Вирішила спробувати свої сили, взяти в ньому участь, тому що в майбутньому взагалі планувала стати освітнім експертом. Але спочатку, вирішила перевірити, чи зможу я пройти саму процедуру сертифікації. Перший етап, він відбувався 9 вересня. Це було таке в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Там було достатньо багато питань. Вони перевіряли повністю, компетентності вчителя. Для мене він пройшов неважко. Оцінюють вчителів незалежні експерти з інших областей країни. Серед них і Юлія Зубцова. Цьогоріч жінка разом із колегами оцінювала викладачів Київської, Дніпропетровської та Хмельницької областей. Каже, їх перевіряють за 15 пунктами, які визначені професійним стандартом вчителя. Досліджується, до прикладу, мовна компетентність вчителів, інклюзивна, предметно-методична, організаційна компетентність, здоров'язбережувальна та таке інше. Я, мабуть, до цього процесу залучилася одна із перших з 2019 року. Я є освітнім експертом, який вивчає практичний досвід вчителів. Це є одним із етапів сертифікації. З-поміж іншого, вчителі проходять зовнішнє незалежне оцінювання, проходять процедуру самооцінювання. За словами начальниці управління Державної служби якості освіти в області Тетяни Озерової, за останні 4 роки сертифікацію пройшли понад 140 вчителів початкових класів. Перша сертифікація у мене була у 2020 році. Мені було цікаво спробувати себе, дізнатися, що це таке, чи відповідаю я посаді. А уже в 2023 році це був мій свідомий вибір. Вони відрізняються, тому що перший раз це були часи ковіду і не було живих уроків з дітьми. Це було просто співбесіда з експертами. А другий раз це було і ЗНО, і уроки дистанційно, але це були уроки з дітьми. Але, звісно, перший раз було складніше, тому що це було все невідоме. Сертифікат діє 3 роки, після чого необхідно заново проходити оцінювання, каже Тетяна Озерова. За її словами, при вдалому проходженні сертифікації вчителі отримують пільги. По-перше, це право позачергово атестовуватись і на підвищення кваліфікаційної категорії. Це перше. Друге, це надбавка, 20% надбавка до посадового окладу на час дії сертифікату. Аби взяти участь у сертифікації, викладач має працювати на посаді щонайменше 2 роки, каже Тетяна Озерова. Карина Глунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.